всім. Мене звуть Олексій Турянін, і сьогодні ми з вами поговоримо про модель електроакустичної бас-гітари LAG TKB-150CE. Дана модель є електроакустичною тревел-бас-гітарою. Інструмент виготовлено з таких матеріалів. Верхня дека – масив твердої верхової ялини. Обичайка та нижня дека – ламіноване сапелі з відкритими порами. Гриф – сапеля. Накладка на гриф та бридж з темного індійського палісандру. Гриф даної моделі є безладовим. На інструмент встановлено нейлонові струни та якісну кілкову механіку. Особливістю даної моделі є наявність п'єзозвукознімача, трисмугового еквалайзеру та цифрового тюнеру. Даний інструмент якнайкраще підійде для тих бас-гітаристів, які хотіли би отримати звучання контрабасу у компактному корпусі.